Цікаві факти. Квітня 1961 року космічний корабель «Восток-1», пілотований Юрієм Гагаріним, здійснив перший політ у космос. Сьогодні цю велику подію в історії людства відзначають як Всесвітній день космонавтики. За доброю, в кавичках, традицією, Росія всі звершення та досягнення колишнього Радянського Союзу приписує собі. Але історичні факти вказують, що без інших союзних республік та їхніх інтелектуальних сил Росія ніколи б не досягнула значних результатів в освоєнні космосу. Чимало вчених, які суттєво вплинули на розвиток вивчення космічного простору, мають українське коріння. Самі їхні ідеї та дослідження зіграли велику роль у подальшому розвитку космонавтики. Микола Іванович Кибальчич народився в місті Короб Чернігівської області. Був революціонером-народовольцем. За зберігання нелегальної літератури був заарештований і 3 роки провів у Лук'янівській в'язниці Києва. Після замаху на царя був заарештований вдруге. Перебуваючи за ґратами, розробив проєкт реактивного літального апарату, що передбачав оснащення ракети пороховим двигуном. Керування польотом через зміну кута нахилу двигуна. Програмування режиму горіння пороху. Система забезпечення стабілізації польоту. У 1881 році Микола Кибальчич був страчений за замах на імператора Олександра ІІ. Костянтин Едуардович Ціолковський. Вчений теоретик. Один із засновників ракетобудування. Попри те, що Ціолковський народився та прожив усе своє життя в Росії, його пращури були родом із України. Коріння великого теоретика бере свій початок на Волині. Його предки були родичами гетьмана Северина Наливайка. Сам Ціолковський своїм українським походженням дуже пишався. Юрій Васильович Кондратюк народився в Полтаві. Український вчений-винахідник. Один із піонерів теорії космічних польотів. Незалежно від Костянтина Ціолковського, вивчав основні проблеми космічних польотів і займався конструюванням міжпланетних кораблів. У 1929 році у своїх роботах сформулював теорію багатоступеневих ракет, де ракетного палива запропонував використовувати різні суміші із водневими сполуками. Розробляв найвигідніші траєкторії польотів космічних кораблів. Розглядав можливість створення проміжних міжпланетних баз. Висунув ідею використання гравітаційного поля небесних тіл. Багато ідей Кондратюка були використані на практиці під час створення космічних систем і розрахунків траєкторії польотів для висадки людини на місячну поверхню. У 1969 році американці успішно використали ідеї українця під час планування висадки американських астронавтів на місяць. Володимир Миколайович Челомей народився на території Польщі, яка належала Росії. Вчений, автор багатьох наукових праць із ракетобудування, переважна більшість яких буде під грифом «таємно». Свого часу був одним із головних учених-консультантів у галузі ракетних двигунів. Головний конструктор супутників «Протон», «Польот», орбітальних станцій «Салют-3» і «Салют-5». Під його керівництвом розроблено та виготовлено ракету-носій «Протон». Володимиру Челомею належить ідея та реалізація проєкту зі створення транспортних орбітальних кораблів багаторазового використання. Починаючи із 1965 року, було здійснено понад 200 успішних запусків у космос носіїв типу «Протон», які вирізнялися високим рівнем надійності. Сергій Павлович Корольов народився в Житомирі, навчався у Київському політехнічному інституті. Завдяки йому була на практиці відкрита космічна ера, запущені перший у світі штучний супутник та перший у світі космонавт, здійснений перший вихід людини у космос, направлені перші космічні кораблі в бік місяця. Як і більшість видатних вчених Радянського Союзу, пройшов кремлівські в'язниці.
У 1938 році Корольов був заарештований і перебував за тюремними ґратами у стінах ЦКБ-29, конструкторське бюро, створене НКВС у місцях ув'язнення. Разом із Сергієм Корольовим у ЦКБ-29 працювали видатні конструктори авіаційної техніки Туполів, Петляков, М'ясищів. У 1944 році багатьох конструкторів звільнили із в'язниць, серед них був і Корольов, а вже через 2 роки його призначать головним конструктором балістичних ракет. Валентин Петрович Глушко народився в Одесі. Видатний український інженер, вчений, основоположник рідинного ракетного двигунобудування в Союзі. Створив багаторазовий ракетно-космічний комплекс «Енергія Буран». Був заарештований у 1938 році та засуджений за наклепом. Відбував покарання у конструкторській групі 4-го спеціального відділення НКВС. У 1944 році достроково звільнений зі зняттям судимості. Після війни брав участь у розробленні ракетної техніки. У 1974 році був призначений директором і генеральним конструктором НВО «Енергія». Під його керівництвом було створено багаторазову космічну систему «Енергія» «Буран», а також виконано величезний обсяг робіт щодо поліпшення керування пілотованими космічними кораблями «Союз». От такі наші українці, шановні мої друзі. І це здобутки нашої нації. Тому, якщо вам сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, а я дякую всім за увагу. Цікаві факти.